У Чернігові третій день поспіль тривають пошуки потонулого на Золотому березі 20-річного юнака. Повідомлення про трагедію до оперативно-координаційного центру управління ДСНС України у Чернігівській області надійшло 12 серпня о 20:03. За годину рятувальники обстежили 1,5 кілометри акваторії Десни в районі місця події та 1 кілометр берегової лінії. Проте знайти юнака не вдалося. На ранок наступного дня пошукові роботи ДСНС продовжили. Залучили 13 чоловік особового складу, 4 одиниці техніки, 1 човен та 3 БПЛА. Від Чернігівської обласної рятувально-водолазної служби 4 водолази та 1 човен. Станом на ранок 14 серпня пошуки тривають. З батьками загиблого працюють психологи.